вами знаходимося в кімнаті, де проходять заняття дитячої групи англійського розмовного клубу English Club. Також тут для дітей працює клуб дозвілля молодіжного сімейного, де вони грають настільні ігри, просто тусуються в басейни, граються і проводять свій вільний час. Зараз я хочу вам показати приміщення, в якому йдуть ремонтні роботи, але згодом в нас буде клуб робототехніки. Ось саме в цьому залі діти мають змогу займатися в цьому клубі. А зараз хочу вас запросити до кімнати, де реалізуються такі проекти, як Український розмовний клуб «Думай українською», Коди Клаб для дітей, Fox Hub, клуб дозвілля для молоді, в якому ми теж тут граємо, проводимо вільний час. Також ми тут, доросла група займається англійською мовою. Коли не вистачає приміщення в хореографічному залі, тут і танцюють в зумбі, і дивляться фільми. Тобто це місце, де тусується наша молодь нашого мікрорайону. Також дуже часто ми тут проводимо різні тренінги, бо в нашій команді є сертифіковані фасилітатори, тренери з різних тем проєктного менеджменту і таке інше. Працюючи в комунальному закладі, ти можеш проводити ті чи інші заходи. Ось на цій основі і створилась наша громадська організація. У 2014 році була війна, яка для нас стала рушійною силою для того, щоб ми почали щось змінювати, розвиватись. І з того моменту ми почали працювати в проєктній діяльності. Взагалі, цей рік для нас унікальний тим, що ми зіткнулися з проблемою пандемії, коронавірусу. І коли ми побачили на сайті про те, що фінансуються міні-ініціативи по створенню якихось можливостей для протидії коронавірусу, ми не могли бути осторонь і своєю ініціативною групою написали таку проєктну заявку по створенню волонтерської швейної лабораторії, майстерні «Допоможи ближньому». Люди об'єдналися, хто чим займався, хто просто різав тканину, хто робив лікала, хто роздавав маски. І це унікальний проєкт, тому що більше 2000 людей льготних соціальних категорій отримали масочки. Зараз я вам покажу, на яких машинках, яким парогенератором, то що саме вийшло при реалізації проєкту «Допоможи ближньому». Ось такі сучасні масочки в стилі Шанель шили наші волонтери. Ось інформаційна листівка, на якій показано, як вони робили інформаційний дайджест, розповідали, як потрібно вберегтись. Тут взагалі, що варто знати про коронавірус, як потрібно себе вести. І зараз покажу вам саме продукт нашої роботи. Це ось така масочка. Працюємо та ми відкриті з різними громадськими активістами, громадськими організаціями. Що цікаве, саме в цьому році був такий крутезний фестиваль TerraFox 2.0, який був за підтримки таких культурних агентів, я б називала культурних змін. Віталія Матухно, Лівона Азізяна, який запропонували разом провести цей фестиваль. У нас був Жадан, ми піднімали
такі питання стосовно історичної спадщини, культурної спадщини нашого міста. Акцентом нашого фестивалю було показати, що культурна спадщина у нас крута, але в неї не вкладаються гроші. Виставу, яку проводили актори Сєвєродонецького театру, ми показали в малої залі Лисичанського міського палацу культури, які заходи не проводились там більше 50 років. Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні, яке скоро стане молодіжним центром нашого мікрорайону з назвою My Fox Hub. Це буде такий молодіжний центр, культурний простір, де можна буде просто пограти, посидіти, будуть напрямки розважальні, будуть клуб робототехніки, студія журналістики. Є місця культурні, дозвілєві, але в них направленість або гуртки, або це бібліотека, яка не задовольняє потреби сьогодення. Тому такі хаби, які будуть працювати там не до 5 години, а до 9 вечора, вони необхідні. І завдяки створенням таких умов ми можемо виховувати дітей, молодь, взагалі людей в європейському стандарті.